Під час свого останнього концерту у Лас-Вегасі співачка Леді Гага впала зі сцени в обійми фаната, який потім розплакався. Про це повідомляє BBC. Зірка запросила шанувальника на ім'я Джек приєднатися до неї на сцені і стрибнула до нього в обійми, але він втратив рівновагу. І пара завалилася на підлогу. Після цього зірка піднялася і продовжила концертну програму, ніби нічого і не сталося. Шанувальники були стурбовані самопочуттям Леді Гаги, оскільки вона живе з хронічним захворюванням, яке викликає біль у суглобах. Однак після падіння вона заспокоїла публіку і Джека, який був нажаханий і постійно плакав. Усе гаразд, єдине, що не у порядку, так це те, що нам потрібні сходи для цієї сцени. Це не твоя провина. Ти можеш мені дещо пообіцяти. Ти можеш пробачити себе просто зараз за те, що тільки що сталося. Після цього вона попросила всіх своїх шанувальників не звинувачувати ні в чому Джека і бути з ним дуже милим.